Діснеївська історія золотоволосої Рапунцель тепер кримсько-татарською. Команда телеканалу «Лялє» працює над дубляжем мультфільму і за кілька місяців обіцяє показати його юним глядачам. Із англійської перекладають не лише діалоги героїв, а й пісні. Тож чиїм голосом заговорить Рапунцель та інші подробиці – дивіться далі. Це Аліє Хаджибадінова, одночасно виконавиця дубляжу головної героїні Рапунцель і натхненниця усього проєкту. За її словами, цей мультфільм – романтична пригодницька історія про любов, про подолання перешкод, про пошук своєї мрії і шлях до неї. Він насичений найрізноманітнішими емоціями. Любов, біль, віра, зрада тут крокують поруч. Саме це і робить роботу над дубляжем мультфільму цікавою. Этот мультфильм настолько сложный, эмоциональный и настолько прекрасный. Для меня это очень серьезная работа в дубляже. И такой очередной вызов нам, нашей команде, потому что мы каждый раз просто в восторге от многогранности персонажей, которые задействованы в этом мультфильме. Переклад з англійської, дубляж голосів, адаптація пісень. Майже півроку роботи над мультфільмом. Пошук акторів дубляжу – ось найскладніше завдання, розповідає звукорежисер Ксенія Виноградова. Адже дуже важливо було знайти не лише потрібний голос і типаж для ролі, потрібно було, щоб актор досконало володів кримсько-татарською мовою. Бо для малечі дуже важливо навчатись рідної мови. За цим стежить літературний редактор. В дубляже нужно, чтобы сошлось сразу несколько факторов. Нужно, чтобы была правильная подача, нужно, чтобы они чувствовали настроение, нужно, чтобы был лип-синк, то есть они совпадали визуально с тем, что происходит на экране, и нужно, чтобы они правильно выговаривали все крымско-татарские слова, что тоже не всегда получается. С некоторыми актерами у нас просто с лету получается, что он просто подошел на 100% к персонажу. С некоторыми актерами мы сидим тут с утра до вечера. Актрисі дубляжу Альвіні Зайнедіновій озвучувати персонаж злої героїні Готел виходить ледь не з першого разу. Усе тому, що їй особливо припала до душі героїня через багатогранність. Были паралельно умрумызды да кормиги недонос. Нейсі. Вона це Готель, вона відьма, потім вона мачеха, потім вона мама. Коли я прийшла на озвучку, я була в шоці, тому що вона така емоційна, ця Готель, і така різноманітна, це такі фарби. Я зрозуміла те, що можна не кричати, але добитися свого. Це вона мені це показала, ця Готель. У першу чергу для найрідніших. Перед тим, як почати переклад, мультик ретельно вибирають. Для цього опитують майбутніх його глядачів. Я в первую очередь всегда представляю своих племянников, когда я озвучиваю мультфильм, когда в принципе работаю над ним. Во-первых, у нас основная цель – это изучение языка родного. Мы, прежде чем озвучивать мультфильм, мы спрашиваем у детей. Например, они нам пишут: первый мультфильм там Валли, там второй мультфильм Рапунцель, третий там мультфильм Моана, там четвертый мультфильм там, не знаю, Холодное сердце. И мы смотрим, какой мультфильм в пріоритеті. Мультфільм Рапунцель кримсько-татарською вийде за кілька місяців на телеканалі «Лялє». А команда проєкту уже планує нові переклади. На черзі короткометражні мультики для наймолодших телеглядачів. Надія Михайлова, Павло Олійник, Заман, АТР.